7 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на сході країни за минулу добу. Біля контрольно-пропускного пункту Гнутове ворог із безпілотника скинув міну ВОГ-17. У напрямку Талаківки стріляв із ручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. На Луганщині українські військові затримали бойовика. Найманець вирішив повернутися на підконтрольну українській владі територію. Чоловіка помітили, коли він рухався через лінію зіткнення в стані сильного наркотичного та алкогольного сп'яніння. Сказав, що втомився від війни та хотів побачити дружину і дітей. Хочеться домой, хочеться дітей увидіти. Я дітей з війни не бачив. Діти в Україні проживають? Так, на Україні. Іскандери, техніка та намети. Росія і далі нарощує сили біля кордонів із Україною. Про це повідомляє CNN. Журналісти опублікували нові супутникові знімки, на яких російські війська збільшили присутність у Білорусі, Криму та на заході РФ. Зображення зібрала компанія «Маскар». За їхніми даними, за останні кілька місяців Росія розширила полігони та гарнізони у радіусі близько 240 кілометрів від українського кордону, а деякі навіть за 50 кілометрів. Сполучені Штати більше не називають російське вторгнення в Україну неминучим. Про це під час брифінгу заявила речниця Білого дому Джен Псакі. За її словами, в адміністрації Байдена вважають, що ризик нової агресії Кремля проти України зберігається, але цього можна уникнути завдяки згуртованості Заходу щодо підтримки нашої держави. Поки що немає ознак, які б свідчили про дислокацію на українських кордонах, кажуть у Білому домі. США споряджають війська до Східної Європи, таке заявив речник Пентагону Джон Кірби. За його словами, 2000 американських бійців вирушать до Польщі та Німеччини, а також близько 1000 армійців перекинуть із Німеччини в Румунію. Таке рішення ухвалили, аби посилити східних союзників по НАТО на тлі військової активності РФ. Кірби зауважив, що ця передислокація військ буде тимчасовою. Серйозними наслідками у разі нового вторгнення в Україну пригрозив Росії прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Про це політик заявив напередодні в Києві під час зустрічі з президентом Зеленським. За словами Рютте, Нідерланди підтримують право України вирішувати своє майбутнє та здійснювати зовнішню політику без стороннього втручання. Сподіваюся, що діалог дасть рішення. Якщо ні, тоді Нідерланди абсолютно чітко говорять, що подальша агресія РФ проти України матиме серйозні наслідки. В Європі ми працюємо в партнерстві зі Сполученими Штатами для того, щоб підготувати потужний пакет санкцій. Це важливий особистий візит, довгоочікуваний, адже востаннє лідер Нідерландів відвідував Київ 17 років тому. І своєчасний відбувається в ту мить, коли ми потребуємо допомоги, підтримки, саме солідарності всіх друзів і всіх наших союзників. МВФ готовий підтримати країни, які можуть постраждати через відключення РФ від SWIFT. Таке заявила директор-розпорядник організації Кристаліна Георгіївна. Вона повідомила, що Міжнародний валютний фонд має близько 700 мільярдів доларів кредитної спроможності. Нагадаю, раніше Європарламент закликав у разі нових військових дій РФ проти України відключити федерацію від SWIFT – глобальної мережі, яка допомагає банкам здійснювати міжнародні транзакції. Німеччина послаблює карантинні обмеження. Влада вирішила дозволити більшій кількості людей відвідувати масові заходи. Зніматимуть ковідні обмеження і в Італії, щоправда, лише для вакцинованих. Першою в ЄС скасувала всі карантинні заборони Данія. Що кажуть експерти про такі послаблення? Далі. Без масок і ковід-сертифікатів Данія – перша країна ЄС, яка скасувала всі карантинні обмеження. І це попри те, що лише за минулу добу в країні з населенням приблизно 6 мільйонів зафіксували понад 40 тисяч нових інфікувань. Мовляв, кількість госпіталізованих то не збільшується. Влада запевняє, суспільство готове жити з вірусом. Тим паче вже сформувався колективний імунітет. А рівень вакцинації в країні справді високий. Понад 60% данців зробили вже і бустерне щеплення. Для мене найкраще, що більше не потрібно носити маски. Принаймні, тепер у нас є вибір. Більшість карантинних обмежень скасовують і в Норвегії. Відновлюють роботу всі заклади культури. А щоб потрапити до країни, більше не потрібно здавати тест на вірус. А інфіковані ковідом мають відбути лише 4 дні самоізоляції.
Так важко повірити та усвідомити, що це вже реальність. Добре знати, що ти можеш вийти на роботу. Це неймовірно. Тепер ми щасливі. Нарешті влада нас послухала. Однак усе ж таки кілька обмежень залишили. Дотримуватися дистанції та носити маски в людних місцях. Нічні клуби відчинили, але танцювати там не дозволили. Принаймні ще 2 тижні. До того часу, як скасуються обмеження, у нас залишиться тільки 1/3 гостей, яких ми зазвичай могли прийняти. А це великі фінансові витрати. Відмовилися від ковід-сертифікатів як пропуску на масові заходи у Великій Британії. Там теж рекомендують, проте не зобов'язують носити маски в громадських місцях. Однак така тенденція до все скасування обурює експертів ВООЗ. Ми занепокоєні тим, що в деяких країнах з'явилася думка, ніби завдяки вакцинації, а також через високу трансмісію і менш тяжкий перебіг омікрону, запобігти поширенню вірусу вже не потрібно. Однак, що більше інфікувань, то більше смертей. Ми не закликаємо жодну країну знову запроваджувати локдауни, лише просимо захищати своїх людей, використовувати всі методи, а не тільки вакцини. Для будь-якої країни передчасно оголошувати перемогу. Попри застороги науковців, країни і далі скасовують карантинні обмеження. Фінляндія так само вже оголосила про послаблення, а слідом за нею і Франція. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Весна в Україні настане за розкладом. Такий прогноз від харківського бабака Тимка III. Пухнастий синоптик передбачає погоду вже 18 раз поспіль. І на біостанції переконують, що він не помиляється, це погода мінлива. На які запитання, крім метеорологічних, відповів Тимко та чому такий невеселий, дізнавалася Світлана Шекера. На біостанції університету Каразіна було людно. Журналісти і місцеві нетерпляче чекають, доки із льоху, де зимує байбак, малого віщуна винесуть на загал. Бентежна мить, і ось хранителька байбака дістає пухнастого гризуна з будиночка. Незважаючи на те, що Тимко не побачив свою тінь, весна буде досить нестабільною. Каже, що нас очікують температурні коливання. Весна прийде за розкладом, але буде досить прохолодно. І вже традиційно після прогнозу погоди ще одне запитання до Тимка. Цього разу байбаку запропонували обрати кращу страву антистрес для українців. На вибір виставили борщ із пампушками, сало та вареники із цибулею. І вибирає сало та нині пухнастий синоптик не в гуморі, бо цієї зими овдовів. Тепер Тимкові шукають нову наречену, бо в нього поки що немає потомства. А продовжувати синоптичну справу треба. На біостанції, де мешкає Тимко, за останні 2 роки народилася лише 1 самка. І та для Тимка ще замолода, до того ж ще й родичка. Будемо виписувати, можливо, з-за кордону. Тіндер, да? Це тепер називається байбачковий. Так що це можливо. Не дочекавшись закінчення свята, разом із фруктовим букетом Тимко III почимчикував досипати. А біологи вже серйозно просять відгукнутися всіх, у кого в будому господарстві живуть байбакові самки, щоб створити нову родину і поповнити популяцію від недавно червонокнижних байбаків. Бо за останні 15 років її чисельність скоротилась у 15 разів. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харківська область. Ранньої весни чекати не варто, прогнозує бабак із США. Гризун Філ виліз із нори та вгледів свою тінь, а отже зима буде затяжною. Аби побачити такого віщуна, сотні людей з'їжджаються до Пенсильванії у день бабака. Цій традиції вже 135 років. Подекують, якщо під час свята хмарна погода, то весна настане вже незабаром. Однак цього разу був сонячний день. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі.